Один із 20 запланованих спортивних майданчиків облаштують у селі Коломацьке Полтавського району. Там буде міні-футбольне поле зі штучною травою, сучасна огорожа та комплекс вуличних спортивних тренажерів. Вже освітлення є, огорожа є, основа є, проводяться зараз роботи. Ну, по благоустрою території, яка знаходиться поряд. Вартість покриття одного майданчика – 560 тисяч гривень. Майже стільки ж коштує облаштування подушки. Сума загальних коштів передбачатиметься 11 мільйонів 200 тисяч на умови співфінансування. Тобто обласна рада адміністрація закуповує покриття з воротами, відповідно, а місцеві органи самоврядування чи ОТГ повинні забезпечити підготовку подушки. Підготовчі роботи на об'єктах потрібно завершити до 31 липня, кожен з яких перевірить профільна комісія. Стандартні розміри поля – 22 на 42 метри. Обманете себе, коли ви зробите замість 50 сантиметрів 30. Ви обманете себе. Якщо ви зробите майданчик, поставите його внизу, ви його обманете. Нові споруди з'являться в 15 районах. У резерві ще три об'єкти у Машицькому та Глобинському. Відкрити їх планують у жовтні цього року. Юлія Кравець, Павло Бардиш, Полтавські телевізійні новини.